Дорогі звірчани, сьогодні наша держава відзначає велике свято – День Конституції України. 28 червня 1996 року Конституція України назавжди закріпила те, проти чого сьогодні виступає ворог. Наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, нашу мову, нашу національну ідентичність, наше бажання бути повноправними членами міжнародної спільноти. Сьогодні ворог посягає на основні цінності українського народу, закріплені в Конституції: незалежність, національну гідність, демократію, мову та суспільну мораль. Проте завдяки Збройним силам України, мільйонам бійців тероборони, волонтерам, працівникам тилу ми вистоїмо і обов'язково переможемо. З Днем Конституції України! Слава Україні! Доброго дня, шановні земляки! Сьогодні дуже велике свято. Зазвичай воно є ще й вихідним святковим днем, але зараз такі часи, що не до вихідних, тому святкуємо все у робочому процесі. Бо зараз в Україні війна і всі працюємо на перемогу. У цей день хочеться побажати лише одного, щоб зберегли ми своє життя, своє здоров'я, свою націю, свою державу. І щоб якнайшвидше на всій території нашої держави був відновлений конституційний порядок. Цього я всім щиро зичу, щоб це сталося якомога швидше. Дякую.